Тернополянин Ігор, який не назвав свого прізвища, о 8:30 їхав на роботу. Побачив, як біля паркану впав чоловік. Він викликав швидку. Біля 8:30, їхаючи на роботу, повертаючись зверху, ми побачили з дружиною, як чоловік, стоячи біля цієї квіточки чи що це таке, просто впав. Ми зупинилися, визвали швидку. Приїхала швидка, десь близько півгодини пробували його реанімувати. Нічого не вийшло, людина померла. Ну тут ще приходила небайдуже, напевне, чи волонтер, чи якийсь медик, то вона до приїзду швидкої пробувала реанімувати, робила масаж серця і нічого не помогло, на жаль. Приїхали дві бригади швидких – 5-та і 12-та. Лікар 5-ї бригади Анатолій Негода повідомив – чоловік був без свідомості. Його реанімували, але врятувати не вдалося. Нам також його шкода, бачите, обморок, я не можу зробити. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, пенсіонер з Тернополя помер від гострої серцевої недостатності. За його словами, поліція внесла цю подію до реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з позначкою «Смерть по хворобі». Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.